Справа письменника та журналіста Євгена Положія. Сьогодні у суді сторона обвинувачення надала суду зібрані докази. Серед них – протокол огляду слідчим місця події, судово-медична експертиза стану Євгена Положія після побиття та відеодоказ слідчого експерименту. За відсутності необхідного обладнання для перегляду цього відео, засідання відклали до 27 квітня. У нас наступне судове засідання, підготуємо зал, в якому можна буде подивитись відеозапис, щоб вирішити, чи приєднувати доказ, який надає сторона обвинувачення. Нагадаю, 2 роки тому, у квітні 2014-го, Євгена Положія побили біля власного гаража.